ЄС заговорили цього тижня, що на ядерний удар потенційний Росії ми ядерним ударом відповідати не будемо. Це сказав очільник МЗС Європейського Союзу Жозеп Борель. Зрештою, це підтвердив Макрон, але він сказав, що, процитую, що готують потужну воєнну відповідь, яка, в принципі, знищить повністю російську армію. А що це таке, знищить російську армію? Ну, це те, власне, про що ми говорили неодноразово, що на сьогоднішній день внаслідок створеної системи моніторингу і контролю за всіма ядерними об'єктами неможливо приховати процес підготовки до застосування ядерних сил та засобів. І тому на певному етапі, коли стане зрозуміло, що цей процес набуває ознак незворотності, будуть нанесені відповідні удари по ключових об'єктах Російської Федерації. Тобто, ну, всім відомо, там, до метра місце розташування всіх сховищ ядерних боєприпасів. Всім відомі місця дислокації комплексів ракетних військ стратегічного призначення. Всі знають, де знаходяться кораблі Російської Федерації, де знаходяться основні базові аеродроми. Ми вже своїм прикладом показали, що внаслідок, ну, при використанні ефективних засобів ураження, ці засоби здатні знищити фактично всю авіацію без її навіть спроби підняти у повітря. Тобто такий масований удар Росія просто не витримає. І це не означає, що це буде один удар. Західні країни мають дуже добрий досвід масованого використання авіації та інших повітряних засобів ураження. Тому для них не буде великої проблеми спланувати, а я думаю, що ця операція вже спланована і цілі визначені, для запобігання будь-якому кроку на шляху Росії у підготовці до навіть потенційного використання ядерного боєприпасу. Я так розумію, що, власне, цю операцію тільки не задіяли тому, щоб стримати цей потенційний ядерний удар. Ну, і не тільки. Ви розумієте, що це буде означати розв'язування тотальної всеосяжної війни. З ким, якщо вже не буде армії Росії? Ну, ви розумієте, в чому справа? Ну, можна нанести серйозний удар, але цей удар знищить, ну, першу хвилю, тобто перший рівень боєздатності російської армії. Це не зупинить її, тому що ми маємо колосальну територію. Ми маємо, вибачте, майже 2-мільйонну армію. Її неможливо буде знищити. Ніхто не буде знищувати 2 мільйони людей. Це злочин. Йдеться про знищення інфраструктури, але це не означає, що Росія після першого удару скаже: окей, ми здаємося. Угу. Можливо, будуть прийняти якісь рішення, але головною задачею цього першого удару є нейтралізація будь-яких спроб противника застосувати або навіть подумати про застосування ядерної зброї. Для знищення потенціалу потрібно буде значно більше зусиль і сил та засобів. Ну, знаєте, якщо знов-таки повернутися до досвіду Другої світової війни, Німеччину ковровими бомбометаннями знищували, починаючи, якщо я не помиляюсь, 43-го року. І це тривало 2 роки. І той еквівалент боєприпасів, який був задіяний, він дорівнює десяткам керосин. І це ж не значить, що тільки одним ковровим бомбометанням в одній операції було знищено вся Німеччина. 43-го року. 43, тобто 2 роки. Тобто саме про це йдеться. І тоді треба розуміти, що противник, ну, буде вже, ну, не то що мати підстави, ніхто його не питає, власне, але це вже буде відкритим вступом НАТО у військовий конфлікт, або, я боюся навіть казати, війну, світову війну, задля знищення потенціалу Російської Федерації. Це точка, яка може знаменувати Третю світову війну, тобто. Власне.